Вітаю! Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Марія Котенко. 37 педагогів у області до Дня працівника освіти нагородили грамотами та годинниками у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Також нагородили 5 педагогів нагрудними знаками Василя Сухомлинського. Відзнаки отримали вчителі, чиї учні успішно здали ЗНО. Хто працював над створенням нової української школи – детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. В обласному театрі збираються педагоги області. За 3 хвилини нагородять 37 вчителів. Працівників освіти оголосити відкритою. Вчителька Наталія Грушко отримала нагрудний знак Василя Сухомлинського. 24 роки викладає математику та інформатику в Залішицькій державній гімназії. Думаю, що вчитель повинен іти кожного дня на роботу з радістю і нести дітям тільки позитив, щастя, добро. І сіяти розумне і вічне. І нагорода, яку я отримала сьогодні, для мене дуже знакова. Тим більше, що цей рік Сухомлинського. Його фраза «серце віддаю дітям» такою, напевно, повинна бути кожна особистість учителя, який йде до школи, до дітей. Також нагороджували грамотами колективи шкіл, учні яких успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. Відзнаку отримав директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський. Ми протягом усіх років, відколи зовнішнє незалежне оцінювання введено в нас в освітній процес, стараємось підтримувати марку не тільки свого закладу, а й марку Тернополя і нашого тернопільського краю. Нам це вдається. Звичайно, це кропітка, це повсякденна важка праця, та як і всіх навчальних закладів. Ось, ну, я думаю, що це достойний результат і кожен рік працюємо над тим, що його покращувати. Годинником та грамотою за багаторічну сумлінну творчу працю нагородили директора Залішицької державної гімназії Олександру Войчишин. Сьогодні зібралися на святі сучасні вчителі, відповідальні надзвичайно, ті, що горять бажанням навчати, ділитися своїм досвідом і це передавати і своїм колегам, але й дітям насамперед. Дякую за поцінування, дякую справді, що уважили і мене, і мій колектив, адже я представляю колектив гімназії, який є високопрофесійним, який разом, гуртом ми даємо ці знання, створюємо умови, освітнє середовище, яке є високомотиваційним. І тому мені дуже приємно зараз представляти свій заклад також тут, на святі. Нагородили 37 педагогічних працівників та 3 колективи. Цьогоріч ми нагороджуємо 3 педагогічних колективи, які по рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання ввійшли в трійку найкращих. Це перше. Нагороджуємо педагогічних працівників, які для Тернопільської області підготували дітей, які мають максимальний бал з зовнішнього незалежного оцінювання. Це 200 балів. Нагородили педагогічних працівників, які пілотували протягом 17-18 навчального року нову українську школу. Адже тільки завдяки їм ми бачимо ті успіхи, які ми можемо досягнути. Ми знаємо, що Всесвітній день вчителя ми відзначаємо 5 жовтня, тому в переддень ми святкуємо на обласному рівні. І зрозуміло, що 4 та 5 святкує День вчителя у районах, об'єднаних територіальних громадах і містах обласного значення. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді відбулося судове засідання за позовом депутата обласної ради Олександра Башти до патрульної поліції про відшкодування моральної шкоди через складені на нього у листопаді 2017 року протоколи за порушення ДТП, що, за його словами, ганьбить його репутацію. Він вимагає відшкодування у сумі 85 тисяч гривень. Засідання, яке розпочалося о 10-й, тривало понад 1,5 години. Суддя Братасюк сьогодні заслухав пояснення сторін і з'ясував для себе певні моменти. Наступне засідання призначено на 5 листопада, і на якому я ще додам певні докази того, що поліцейські
системно мене переслідують і упереджено до мене ставляться. Сьогодні відбулося четверте чи п'яте засідання Тернопільського міжнародного суду по відшкодуванню мені моральної шкоди, нанесеної 13 протоколами, які виписав на мене поліцейський через порушення правил дорожнього руху, і які були всі скасовані Тернопільським міжнародним судом. Оці от всі постанови скасовані, і мені нанесена іміджеві втрати. Я публічна особа. Почалося все з скромних 20 тисяч, але коли поліцейські почали затягувати процес, почали його від в будь-який спосіб навіть по можливості анулювати, я з кожним їхнім затягуванням робив ставку на 20 тисяч більше. На сьогоднішній день ставка 85 тисяч, вона обумовлена середньою зарплатою поліцейського за рік часу. Тому що цей процес уже рік часу, і я витрачаю купу часу. Речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басилига сказала, що до рішення суду коментувати ситуацію у поліції не будуть. Зазначу, конфлікт між депутатом облради Олександром Баштою та правоохоронцями виник ввечері 21 листопада у Тернополі біля будівлі пенсійного фонду на вулиці Замковій. Тоді Олександр Башта повідомив нам, що агресивно поводився із поліцейськими, бо був знервований тим, що вони довго їхали на виклик. 22 листопада інспектор патрульної поліції Юлія Карпенко повідомила нашим журналістам, що депутат обласної ради Олександр Башта зловив її за волосся і насильно зірвав нагрудний жетон. Про побиття також заявив напарник Юлії Карпенко, інспектор поліції Ігор Лукачик. Тоді наші журналісти робили про це матеріал. Розслідування за цим фактом проводили працівники Тернопільського відділу поліції. Сьогодні близько 10:30 на трасі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка біля Смиківців зіткнулося дві автівки – «Рено Кліо» і «Пежо». На місці аварії працює слідчо-оперативна група, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Під час аварії травми отримали водії обох машин, їх забрала швидка. Як повідомила старший лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Стефанія Душак, у 45-річного водія «Пежо» черепно-мозкова травма, струс мозку та забійні рани голови. 22-річний водій «Рено» отримав струс мозку та закриту травму живота. На фото видно, наскільки знищені також автівки. Сьогодні у Збаражі вручили 5 бейбі-боксів. Друга партія пакунків малюка, а це 112 наборів, на Тернопільщину надійшла учора, повідомив директор Департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. Поступило 112 пакунків малюка, ближчим часом ще очікується близько понад 400 пакунків малюка. На сьогодні ми розподілили відповідно до потреби між районами області та містом Тернополем, і ці пакунки також будуть роздаватися за місцем проживання дітей, які вже виписані після народження. На сьогоднішнє, на вчорашнє число народилося дітей з 1 вересня і виписано з пологових будинків 692 дитини. На сьогоднішній день ті, що виписані, ще не всі отримували, не отримали, але процес йде. Зазначу, перша партія 247 бейбі-боксів надійшла на Тернопільщину 14 вересня. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Серед них 25 речей. Весь комплект упакований у коробку-колиску з картону, яка коштує 5 тисяч гривень. На даному етапі угода укладена між обласною адміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень, повідомив директор Департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться уже о 17:30. Для вас працюватиме моя колега Анастасія Чечко. Та слідкуйте за нашими оновленнями у Фейсбук на сторінці новини «Обласне радіо». На все добре.